25 березня у своєму офіційному телеграм-каналі очільник Мукачівської РВА Сергій Гайдай повідомив про шахрайську схему, яка активно поширюється краєм. Від імені Сергія Гайдая підприємцям, які працюють в Мукачівському районі, телефонують та надсилають листи, у яких просять гроші, які він нібито збирає для закриття потреб якогось батальйону або загалом на ЗСУ. Такі листи чи такого плану телефонні дзвінки, вони надходять в будь-якій області, в будь-якому районі чи місті, де нещодавно пройшло якесь призначення. І тобто люди, оці аферісти, вони намагаються скористатись можливістю, що люди ще не знайомі особисто з людиною, яку призначили, і вони намагаються отак видурювати гроші. Також шахраї, прикриваючись іменем очільника РВА, у листі, надісланому на електронну пошту підприємства, обіцяють усім підприємцям, які долучатимуться до збору коштів, бонус, податкову пільгу, зменшений податок на прибуток пропорційний внесеній сумі у звітному періоді. Та у Мукачівській військовій адміністрації вкотре наголошують, що ні голова РВА, ні інші керівники структури не здійснюють таких телефонних дзвінків та не розсилають подібних листів. Там навіть, якщо подивитись на ці листи, там видно, що печатка і підпис взяти з інших документів і просто накладені на щось там вже надруковано аферистами. Там пошта, яка не наша, тобто вона фейкова, поштова адреса, імейли. Телефонні дзвінки роблять постійно, навіть вони тут прорахувались трішечки, тому що я ж працював в Мукачівському районі з 15 по 18 рік, і багато людей мене знають особисто, більше того, в багатьох є мій номер телефону. Особистий. До директора ТРК Мукачево М-студіо теж надійшов лист та був здійснений телефонний дзвінок з проханням підтримати збір коштів для військових. Проте посадовець кошти не перерахував, адже особисто знайомий з очільником Мукачівської РВА. Тож у дану схему просто не повірив. Була в мене зустріч з представниками різних силових структур Мукачівського району. І в цей час одному з представників бізнесу в Мукачівському районі зателефонував Гайдай, а я сидів поруч, і от він вмикнув там просто гучномовець, і ми почули просто цю розмову. Так, людина представлялась мною і спілкувалась десь хвилин 5, напевно. На що потрібні кошти, чому він не може прийти особисто, хто прийде, там принесе якісь документи, потім давайте ніхто не прийде, відправлять скани. Такі дешеві аферісти. Проаналізувавши номери телефонів, з яких телефонують ці шахраї, та перевіривши їх у месенджерах, чітко бачимо, що схема продумана. На фото, прикріпленому до абонента, зображений дійсно Сергій Гайдай, і номери активні, постійно у мережі. Щодо листа, в ньому вказаний рахунок, який належить благодійному фонду «Добро добру». У відкритих джерелах вдалося з'ясувати, що фонд дійсно існує ще з жовтня 2023 року. Керівником та засновником є Бойченко Ігор Васильович. З ним ми і спробували сконтактувати, аби дізнатись, чи чоловік знає, що дані фонду використовують для шахрайської схеми. Однак поспілкуватися з чоловіком нам не вдалося. Слухавку засновник фонду не взяв. Відбувалася постійна переадресація на автовідповідач. Ваш виклик переадресація на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Будь ласка, залиште ваше голосове повідомлення після звукового сигналу. Також ми вирішили поспілкуватися з представниками благодійного фонду, аби дізнатися деталі збору коштів. Незважаючи на те, що схема виманювання коштів шахрайська, чоловік говорив доволі переконливо та прикривався не тільки іменем Сергія Гайдая, а й посилався на Віктора Микиту. Посилається на 128-му бригаду. Є у нас такий вже Мукачів командир 4-го батальйону, як Олександр Зіма, позивний Закарпаття, наш мукачівський. Хлопці, збираємо на прилади нічного бачення та бронежилет. Гайдай Сергій Володимирович. Я особисто цим займаюся по порученню Микити Віктор Федорович. За словами Сергія Гайдая, він звернувся до поліції та зареєстрував кримінальне провадження. Наразі представники поліції проводять слідчі дії у рамках розслідування справи. Деякі деталі вже вдалося з'ясувати. Я заяву в поліцію написав відповідно, зареєстровано кримінальне провадження, вже слідчі органи займаються цим питанням. Ми вже знаємо, що це кол-центр, він знаходиться в відділі в Києві, Київській області. Я поки більше деталей не буду розкривати, тому що ведуться певні слідчі дії на сьогоднішній день.
вони під час війни видурюють гроші на свої власні якісь потреби. Тож вкотре закликаємо вас бути уважними і не піддаватись на провокації. Пам'ятайте, коли влада організовує благодійні акції чи збір коштів, то анонсує про це відкрито на офіційних сторінках у соціальних мережах або при особистих зустрічах. Кошти на потреби армії варто переказувати лише людям, яких ви знаєте особисто або впевнені у їхній чесності. Номери чинних волонтерських організацій можна знайти на офіційних інтернет-ресурсах.